Вітаю! Ви дивитесь підсумковий випуск новин в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Далі коротко про такі теми. На стадіоні в Диражні небезпечно тренуватися та переглядати спортивні змагання. Спортивне поле в аварійному стані. Пам'ять жертв політичних репресій 1937-1938 років вшанували в Хмельницькому. 16-річна співачка з Диражні Анастасія Тарнавська здобула гран-прі міжнародного співочого фестивалю в Польщі. Півсотні жителів села Стріхівці Ярмолинецького району перекрили дорогу. Місцеві жителі скаржаться на вантажівки, які щодня їздять селом. Кажуть, руйнується дорога та помешкання. Селяни вимагають зменшення тонажу вантажівок та швидкості їх руху, а також ремонт дороги. Наразі протестувальники зупинили 11 вантажних авто. Пропускають тільки легкові автомобілі. У селі Стріхівці працює наш кореспондент Михайло Жила. Люди скаржуються на вантажівки, котрі цілодобово їздять через село, возять зерно. Місцеві кажуть, від цього руйнується дорога і тріскають помешкання. Основні вимоги селян – обмеження тонажу вантажівки, зменшення швидкості, ремонт дороги. Люди ходять по нерегульованому пішохідному переході у центрі села. З обох боків стоять вантажівки, 11 фур. Легковики люди пропускають. Про перебіг подій в селі Стріхівці Ярмолинецького району та вимоги протестувальників дивіться у наступних випусках новин. Спортсмени Диражнянської дитячо-юнацької спортивної школи, відділень футбол та пляжного волейболу тренуються та змагаються на аварійному стадіоні, де не має бути глядачів, на трибуни вхід заборонений. Чому – відповідь шукала наша кореспондентка. Дівчата відділення пляжного волейболу Диражнянської дитячо-юнацької спортивної школи сюди приходять щодня. Тут тренери і їхні батьки обладнали майданчик для тренувань, закупили пісок, завезли та впорядкували, каже спортсменка Софія Щуцька. Цього року десь в квітні ми завозили, підгортали. На стадіоні немає душової, бо немає води, як і роздягальні, каже волейболістка Вероніка Пекнич. Ми вдіваємося з дому, скидаємо шорти, топі, футболку і біжимо. Немає ні світла, ні води, ні туалетної кімнати. Дівчаткам передітися, помитися взагалі немає. З дому кожна несе 3-4 літри води, тому що 3 години працювати при жарі 40 градусів чи 35, наприклад, дітям треба і обмитися, і попити. Вероніка Пекнич каже, інколи на стадіоні буває страшно. Деколи буває страшно, коли гроза, дощ, і у нас умови жахливі, і дуже страшно, коли гроза і нема де сховатися. Навіть немає навіса, елементарно, щоб сховатися від дощу. На стадіоні відбувається і тренування та змагання з футболу. На трибунах поодинокі глядачі, бо перебувати там небезпечно для здоров'я. Про це говорить директор школи Олег Біляк. Не маємо права ми займатися на території стадіону, тому що він в аварійному стані рахується. Але так як в нас є пляжний волейбол, футбол, ну і таких площадок більше немає де в нас по місту, тому ми змушені займатися тут. Стадіон – власність громадської організації фізкультурно-спортивного товариства «Колос». У нього на території стадіону спортивна школа кілька років тому орендувала частину приміщення. Тут, на цьому місці, 3 роки тому була будівля районної організації фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Через коротке замикання вона згоріла. Оскільки будівля була дерев'яна, врятувати нічого не вдалося. Відтоді і дотепер свого приміщення дитячо-юнацька спортивна школа не має. Немає ні душової, ні роздягальні. Після того, як згоріло, нас перевели дитячо-юнацьку спортивну школу, перевели в Диражнянську ЗОШ номер 3. Зараз ми знаходимося в новій школі, дали нам 2 кімнати і зробили зал, ми ще один спортивний зал дзюдо. Ну, так взагалі інвентар є, де нам складати. Голова районної організації «Колос» Олександр Мазур каже, ситуація йому відома. Тут склалася така тупікова ситуація, що в зв'язку з тим, що була проведена реорганізація фізкультурно-спортивного товариства «Колос» з кооперативно-проспілкового товариства в громадську організацію фізкультурно-спортивного товариства «Колос», фінансування на будівництво, ремонт, структури інші не можуть впливати. Від товариства «Колос» на стадіоні працює сам директор та працівники, яким депутати районної ради вирішили платити з бюджету за охорону стадіону та підтримку футбольного поля. За словами Олександра Мазура, про порятунок стадіону в Диражні думають.
можливо, з реформуванням об'єднання, створення в районі об'єднаних громад, тоді можна буде щось зробити, або виходу із цього товариства. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділяцентр. У Хмельницькому нині поклали квіти до пам'ятного знаку жертв репресій до роковин початку Великого терору. Йдеться про політичні репресії, що тривали впродовж 1937-38 років. За словами голови Хмельницького обласного товариства політичних в'язнів, репресованих та членів їхніх сімей Кузьми Матвіюка, на Хмельниччині упродовж 2 років було репресовано майже 16 тисяч людей. Більшовицька Росія вирішила знищити український інтелект і українську мораль. Якщо у 32-33 році масово винищували селянство, то тут винищувалися розумні і моральні люди. І в 33-му році була постанова влади комуністичної російської про репресії, про притягнення так до відповідальності та табори і розстріл, як вони називали антирадянських елементів. А 5 серпня 37-го року вийшов наказ МГБ. Тодішнього Радянського Союзу про введення в дію цієї постанови. Як повідомляє Кузьма Матвіюк, члени Хмельницького обласного товариства політичних в'язнів, репресованих і членів їх сімей написали лист, у якому звертаються з проханням, аби 5 серпня офіційно запровадити роковини початку Великого терору. Лист буде надіслано до Верховної Ради, Президента, Кабінету міністрів та Інституту національної пам'яті. 5 серпня потрібно, щоб наша влада офіційно запровадила відзначення цей день як теж факт геноциду українців. І геноциду саме винищення українського інтелекту. Ви дивитесь підсумковий інформаційний випуск новин і далі коротко про таке. 16-річна співачка з Деражня Анастасія Тарнавська здобула гран-прі міжнародного співочого фестивалю в Польщі. Футбольний клуб «Поділля» готується до матчу 4-го туру 2-ї ліги чемпіонату України з футболу. Директора одного з навчальних закладів Шепетівки затримали сьогодні правоохоронці за підозрою в отриманні неправомірної вигоди. Про це повідомив начальник відділу прокуратури Хмельницької області Роман Нараган. Сума неправомірної вигоди складає 9 тисяч гривень, які фактично посадовець отримав, після чого був викритий працівниками правоохоронних органів. Його дії наразі кваліфіковано за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України як одержання неправомірної вигоди службовою особою, поєднаною з її вимаганням. Санкція вказаної статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на срок від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років та з конфіскацією майна. 16-річна співачка з Деражні Анастасія Тарнавська здобула гран-прі міжнародного співочого фестивалю в Польщі. Україну представляла ще одна вокалістка – Вероніка Чорна з міста Олександрія. Ця дівчина посіла 2-е місце, а головна нагорода дісталась Анастасії Тарнавській. Наша кореспондентка зустрічалася з переможницею співочого конкурсу. Саме цю пісню «All by myself» Селін Діон Анастасія виконувала на фестивалі в Польщі. Пісня про те, як жінка бореться зі всіма своїми, можна так сказати, страхами, зі всіма своїми проблемами. І вона, не дивлячись ні на що, йде до кінця і закликає інших. Sometimes I feel so insecure and I'm so distant.
Мені ця пісня дуже подобається, і ну, я, звичайно, що розраховувала на те, щоб вона була сильна, тому що я вважаю, що якщо їхати на конкурс, то лише за перемогою. Участь у конкурсі в Польщі Анастасія отримала як винагороду за перемогу в пісенному змаганні в Вінниці «Золотий птах». Дуже мріяла поїхати за кордон, тому що я ніколи не була. І коли я виграла поїздку, і тим паче на такий фестиваль, я була дуже-дуже щаслива. Вокалу з 7 років Анастасію вчив викладач естрадного сольного співу Дережнянської районної дитячої школи мистецтв Руслан Гжигожевський. Вона відрізнялася іменно такими вродженими вокальними здібностями. Учитель каже, Настя змалку ставилася серйозно до свого репертуару. Трошки було з перчинкою, з підбором репертуару. Була пісня така з репертуарі Марії Стасюк про ляльку. Вона вже була більш серйозніша, і ми вже з нею мали перші перемоги. Потім були в нас всеукраїнські конкурси, це є і в Львові. Ну і, звичайно, перемоги. Ну і така найбільша перемога за школу – це було «Голос країни», це Київ. Ну, я думаю, що після такого мистецького проєкту в Насті зовсім був вже другий настрій до навчання. Вона вже тоді сміливо поставила собі плани на майбутнє. Директор школи мистецтв Юрій Ломако каже, сьогоднішня лауреатка міжнародного конкурсу була не тільки талановитою від природи, а й працьовитою. Настя – це така дитина, яка дуже талановита, працьовита, яка дуже багато працює над собою. І ця праця дала їй результат, вона досягла вже високого рівня. І я за нею дуже радий, задоволений, що в нас такі навчаються діти. Зараз Анастасія – студентка Київського інституту музики імені Глієра. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини «Поділля-Центр».Відновлювальне тренування після чергового матчу в другій лізі футбольного клубу «Поділля» відбулося сьогодні на Хмельницькому стадіоні «Поділля». Гравці бігали, виконували вправи на гнучкість і зіграли внутрішній турнір. Більше розповість Ярослава Антошевська. Тренуємося ми кожен день, у нас тільки після ігри вихідний. Сьогодні у нас звичайне легеньке тренування, розтяжка, розбіжка, поіграємо маленький турнірчик, потім у нас сьогодні баня, масажі, такий встановительний день. А завтра вже у нас двохразове тренування. Перше тактичне тренування в кінотеатрі «Планета». Ми будемо переглядати гру з Поліссям, вказувати на помилки. В одному з трьох зіграних матчів другої ліги чемпіонату України з футболу Хмельницьке «Поділля» виграло. У другому турі програло. Матч третього туру з житомирським «Поліссям» для хмельничан завершився нічиєю. Ще потрібно додати нам в тактичних діях. Ну і, звичайно, більше агресії в атаці, більше реалізація. Нас хромає моментів вдосталь за ці ігри, але мало забитих м'ячів. Потрібно працювати над реалізацією. Після трьох ігрових турів на рахунку «Поділля» є один гол. Його клуб забив у матчі з рівненським «Вересом». Була тяжка гра, іграли якби дві рівні команди. Ну, ми не програли їм не боротьбу, ми виграли багато підборів. Я думаю, завдяки цьому і виграли. Там хорошо проявили себе Ян Мороговський, там з краю майже завжди обіграв свого опонента. Алішер зацеплявся за м'яч. Тобто, в защиті, як ви знаєте, у нас був Олександр Воловик, ну, і Сережа Швець. Поразкою для хмельничан завершився перший домашній матч сезону в другій лізі чемпіонату України з футболу. Ми грали вдома з Минаєм. На жаль, проіграли. Ну, дуже нам було обідно за це пораження. Ми не заслуговували на поразку. Але, думаю, в наступних матчах ми вдома виправимося. Матч четвертого туру другої ліги чемпіонату України з футболу Хмельницьке «Поділля» зіграє 11 серпня вдома з «Чайкою» з Київщини. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник. Новини «Поділля-Центр». Це була остання інформація випуску. Більше ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Дякуємо, що залишаєтесь з нами.